Ми часто збираємо різні дорогі компи, і не тільки, і ви часто можете писати в коментарях, що я на БУшки візьму краще, напевно, правильно казати, на БВшки. На Оликсі візьму собі всю комплектуху в 3 рази дешевше і зберу крутий ПК. Ні, дзузьки. І так, і ні. От сьогодні ми спробуємо з БВ-комплектуючих зібрати збірку і показати, що з нею може бути не так. Тому що на перший погляд, ось це от i9-10900F, виглядає як нормальний камінчик здорової людинки, що з ним ніяких проблем немає. Однак, що ми покажемо далі, це моменти, які можуть виникнути у вас при навантаженні цього процесора. А коли ви граєте в ігри, ви його навантажуєте. Та що ти кажеш? Зараз ми почнемо збирати тут всі комплектуючі, майже всі, деякі нові. А ні, тут всі БВ, тільки термопаста у нас буде нова. І покажу, що з ними може бути не так. На що звертати увагу, коли ви будете самі собі збирати з БВ-комплектуючих ПК. Бо, як я і казав, неозброєним оком далеко не завжди можна зрозуміти, що щось не працює. От чомусь просто у вас не працює RTX на відеокарті AMD. От хто знає, чого вона не працює? Сходи до психолога. Серйозно. Ми взяли корпус Zalman. Я всі ціни, як вони в БВ, можна їх купити на OLX, буду показувати тут на екрані, бо я вже забув, вони у мене виписані всі. Цей корпус взагалі-то нормальний. Я його просто дістану, але звісно ж ми не з нього почнемо збірку. Просто він багато місця на столі займає, щоб було красиво в кадрі. От із цього корпуса все добре, все нормас, тільки хтось його походу грунив. Трошечки морда відкривається. А повинна відкриватися, тільки ось так. Але тут, бачите, є тріщина і тому вона відвалюється. Насправді, що стосовно корпусів, то ось такі от моменти багатьох можуть взагалі не хвилювати тих, хто ставить свої ПК під стіл. Тому ось на БВ ринку можна купити собі нормальний такий корпусець, якийсь з пошкодженням. Знову ж таки, якщо для вас зовнішній вид не головне. Тепер давайте почнемо з мамки. Ну, а щоб протестити все, ми насправді не все взяли БВшне, але не все взяли прям з проблемами. Хто десь не зрозумів, БВ розшифровується як була у використанні. І от материнка у нас, по ідеї, повинна бути нормальною, щоб ми змогли протестувати все інше. Це TUF Gaming Z490+. Візьму цю підложку, мені зроблю. Часто в комплектуючих, які не нові, ось ця от задня панель, я завжди забуваю, як вона правильно називається, там я прям напишу субтитрами, як ця плашечка називається. От її часто не буває, тому теж звертайте на це увагу. Тому що її часто тупо забувають в корпусі і все. Можна, як робимо ми інколи, роздруковуємо такі штуки на 3D принтері, просто у вас виходить така чорненька заглушка для корпуса і теж нормально виглядає. Так, почнемо з встановлення охолодження. Тут наш улюблений Джонсбо. Насправді непогане охолодження, непогані башні. Хтось може зразу помітити, що чомусь тут відстань різна всередині коробки. Чому та грець його знає? Зараз я вам покажу, в чому проблема. Це той момент, коли можна побачити деформацію елементу, коли ви купуєте. Грубо кажучи, замовили там на Укрпошту чи на Нову Пошту, прийшли, розпакували там і потім там вирішили, купувати вам чи ні. Бо башня красива, да? Топ. Вообще. Є один нюанс. Не видно так. Ну, коротше, тут його трошечки уронили. По ідеї, ця башня, навіть з погнутими термотрубками, повинна відводити нормальне тепло. Однак, із-за того, що вони вдарені, якщо ви поставити на рівну поверхню, то побачите, що вона нахилена. От краще, напевно, видно на ось цьому радіаторчику. Що вона нахиляється ось сюди. Ви скажете, ну і що? Можна і так ставити. Ага, однак може бути поганий прижим. Насправді. Тому що теж треба обережно встановлювати такі башти.
якщо вони з дефектом, щоб не зіпсувати материнську плату, не вигнути її, не погнути, не зламати. Як я і казав, ми візьмемо i9-10900F і дивіться уважно, коли збираєте збірки з комплектуючих, які вже були у використанні, не забувайте, що розхідники, такі як термопаста і тому подібне, серветки, вам ніхто не дасть. Тому купіть ще там тюбик термопасти. Треба неправильним боком вставити, щоб точно можна було сказати, що він не робочий. По-моєму, попав. Тепер беремо термопасту. Yeah. Я знаю, є адепти хрестика, є адепти плямки, є адепти п'яти точечок. Я адепт розмазування. Тепер треба знайти, чим розмазати. Вафельного тортика захотілося. Або булку з маслом. Батон з нутеллою. Обов'язково, то шпатель чи чим ви будете розмазувати, кладете десь на край столу, щоб коли воно впало і хтось в нього вступив, на вас кричав. Це обов'язково. Прекрасний план, неперевершений і надійний швейцарський годинник. Тепер треба вирішити, в який бік у нас буде нахилятись башня. Ні. Воно і не буде рівно. Але головне, щоб був нормальний прижим. Чому я сумніваюся насправді? А корпус закриється? Буде відкритий корпус. Умовно кажучи, ми можемо його насправді і зняти, якщо необхідно, якщо він не буде влазити. Збоку знімати його не важко. А ось тут, де у нас буде зараз стояти беушна пам'ять. Тут дві планки по 8 ГБ, тобто 16 ГБ. DDR4. Vengeance. LPX. Женя, вона ж повинна хрустіти, да, коли ти її стріляєш? І так, дивіться, що теж. Додаткові кабелі можуть бути з часом... Як замінити фразу про... Можуть бути інколи з часом втрачені. В CPU фан або в CPU OPT? Так, в мене тут спитали, чи будемо ми вмикати тестовий стенд. В звичайному форматі, так, ми б це зробили. Однак, оскільки у нас відос, і ми хочемо показати, що працює, що не працює, то давайте вже будемо страждати повноцінно. Все запихнемо в корпус. Подивимося, як там воно буде все стояти. І потім, щоб, знаєте, цей момент, коли нам треба передернути процесор, опинився у нас десь ось тут. Тепер впрост ставимо блок живлення. У нас блок живлення AeroCool SAS на 800 Вт плюс. Кпум! Па-па! Він може заіскрити, якщо заіскрить вам пощастило, у вас буде красивий контент. Однак, по ідеї, якщо з ним не все добре, він може просто не тримати своє навантаження. Грубо кажучи, для якоїсь такої простенької збірки підійде, ну... Ні, ні, ні. Так, краще не економити на блоках живлення, на них взагалі-то є гарантія у багатьох. Беріть тільки перевірені бренди. Ого! Що, вентилятор на цих, на молік? Звісно, гвинтиків у нас немає. Слухай, нам треба гвинтики. Хто сказав, що не можна корпус навкрутити? Різьба така ж сама. Зараз спробуємо встановити маті, подивитися насправді гвинтики і самі ніжки, чи стануть під материнську плату чи ні. Що, можливо, треба буде перекрутити. Х'юстон, виглядати проблем. Приклад знаєш в чому? Що мені здається, що корпус не закриється, навіть якщо ми його знімемо. Зараз знімемо, якщо ж. Я дуже люблю, коли гвинтик все-таки вкручується в щось, а не такий ти хоп, попав і крутиш, а потім виявляється, там немає ніжки. Теж, на пості таке було. Як думаєш, всі вкрутили? А, до речі, ми не підключали і, як ви могли побачити, ми не брали SSD-шні, бо, по-перше, у нас немає бушного, а по-друге, ми спочатку запустимося, подивимося, чи взагалі включиться BIOS, і взагалі, чи включиться ком. А потім вже підкинемо наш диск з Windows, ну, щоб можна було вже протестити в бенчмарках. А, саме це цікаве. Куди це вставляти? Скажи мені, куди мені це вставити? Фен. Знаєш, що прикол? Я завжди це кажу, що зараз ми кабель менеджмент не зробимо, протестимо, а потім зробимо. Ніколи після цієї фрази я не робив потім кабель менеджмент. Як воно склалось, як воно закрилось кришкою корпусу, так і залишив. Ми а-ля просчитались, ну не просчитались, тому що у нас живлення CPU на материнській платі 8 плюс 4 пін, а у нас блок живлення з 8 плюс 4 немає. Ну зараз можливо є, по ідеї насправді він повинен бути на 800 Вт. Тут тільки що оператор сказав, що це охранительний XAS, він завжди був топ. Трошки провтикали.
будемо знімати цей вентилятор, щоб можна було спробувати закрити. По ідеї, навіть якщо башня буде чуть випирати, а скоріш за все вона буде випирати, то із-за того, що у нас не скло, а акрил, воно його просто вигне, ну або трісне. У нас бушний корпус, інструкції немає, а там так і показано. Треба, щоб була симетрія, щоб бугорок був з обох сторін. Все. Вроді принесли нормальні гвинтики, тому можна перекрутити те, що ми брали корпусні, на нормальні інші корпусні. Ні, ладно. Майже бугорка немає. Тепер залишилось підключити його, носіть монітор. Ну, ми нарешті зібрали комп. Нагадаю, тут 10900F, 6700XT і блок живлення XAS. Зараз я вмикаю блок живлення, пробуємо запускатись. Щось пішло не так. Давай по новій, Міша, все. Відяха теж крутиться. В BIOS ми зайшли. 16 його оперативки бачить, CPU-шку бачить, матеріалку було б дивно, якби не бачило. І відеокарту теж бачить, бо не було б картинки, якби не бачило відеокарту. Вставляю SSD-шник для того, щоб підключити тестову вінду. Блін, з того часу, коли в біосах не можна було ще мишками водити, і зараз так це дивно. От і по факту, з першого погляду, здається, що все нормально працює, адекватненько працює. Але зараз ми нагрузимо відяшу, забавно буде, якщо все адекватно буде працювати. Я просто викуплю у нас в компанії весь комп. Зараз встановлюємо дрова на відяшку і будемо запускати. Спочатку відеокарту навантажимо фурмарком, а потім Cinebench, напевно. За потухло. Пропало все. Ні, це ще не все. Це ще, скоріш за все, хілімся живемо. Да, поки що ще хілімся живемо. Потім проц подивимось, що буде тримати. І по ідеї, насправді, за всі ці тести одразу перевіриться блок живлення, чи він адекватний, чи не адекватний. Зараз спробуємо бахнути пресет 4К, щоб швидше навантажити. Трес-тестом не навантажили достатньо відеокарту, тому зараз граємо в кіберпанк на ультрах в 2К, тому що монітор 2К. І подивимося, чи... Ну, я бачу якісь фрізи. Не факт, що це відяха, це може бути і гра. Поки відюха працює нормально. Зараз спробуємо навантажити просто. Ще казали, що є проблема з перезапуском. Якщо ви включаєте перезавантаження, то просто виходить в луп reboot прос. Зараз це перевіримо. Ну, коротше, Х'юстон, у нас проблема, бо у нас все добре працює. Концепція змінилася, я всрався. Тому поки що висновок такий, що купуйте комплектуху на БУшки, це все перевірено, можна користуватись. А апрув, лайфхак апрув. Пробуємо запустити одночасно навантаження на процес на відяху, тому що нам ще треба перевірити блок живлення. Можливо, це його навантажить і за цього, може, він піде в захист. Бо тому була теж з цим проблема. Я нормально на ньому пограв, і тільки з часом почали виникати проблеми. І зараз вам розкаже наш тестувальник, що було з цим компом не так. Як бачите, не все так з ним прекрасно і добре, тому що в процесі тестування тепер він кожне своє завантаження Windows він зависає, викидає синій екран смерті. І лікується це лише після того, як я трошечки офсетом підняв напругу на ядро процесора, і після цього він став стартувати стабільно. Це все стається через процесор, але не тільки в ньому зараз проблеми. Далі, як ми дійдемо до Windows, я вам покажу, що з ним ще таке. Як бачите, піднявши напругу на ядро лише на 1/100 вольта, ми отримаємо стабільний старт і завантаження в систему. Але це не гарантія, що в подальшому вам не доведеться знову підвищувати або навпаки знижувати вольтаж на ядро. Проблему з процесором тимчасово ми вирішили, проте зараз давайте подивимося, в якому стані відеокарта. Для цього у нас стандартний нам знайомий бублік, фурмарк, запустимо його на весь екран, давайте, в 2К роздільні здатності. Натискаємо Run, і що ми зараз бачимо? Поки що
все стабільно, я не бачу артефактів. Проте, скажу так, в процесі тестування у мене попадалися артефакти, з'являлися якісь вертикальні, горизонтальні полоси на самому бубліку. Також воно у мене вилітало повністю через, там, мовно, 5 секунд після старту. Просто вилітав цей бенчмарк, чи навіть не бенчмарк, а стрес-тест. Він просто вилітав, там тух екран, потім вискакувала помилка AMD. Тобто навіть при покупці заліза і при тесті його там вдома у продавця, ви не зможете точно виявити, чи є якісь дефекти. В цьому і проявляється якраз нестабільність, що раз через раз воно може працювати у вас добре, потім іншого разу воно у вас не працює. І так само було у мене і в іграх, що, наприклад, я грав в Кіберпанк, і в якийсь момент у мене просто підлетіла машина вгору, і я улетів, не знаю, на Луну, як хотіла Люсі. Тому це такі моменти, які насправді складно відловити систематично, але вони точно у вас будуть. І це такий момент в СБВ залізом. Зараз ми запустили стандартний тест на живлення в OCST для того, щоб зрозуміти, чи все добре з блоком живлення. Ми бачимо, що на процесорі у нас 100 градусів температура. І це навіть не нові Intel 12-го плюс покоління, а це 10900F з його 240 ватами. Ну, цей кулер, він насправді хороший, якби його брати новим. Він добре тримає цю температуру, він може охолоджувати такі процесори, але не цей БВшний, якого там крива п'ятка прижиму. І через це, скоріше за все, саме тому поганий прижим до процесора, погане тепло, відвідність, відведення. Треба просто більше термопасти дебахнути, щоб отак от ляпс, так от, як масло ви собі намазуєте, так от ляпс термопасти, щоб було прям добре контактувало з п'яткою, тоді, можливо, ситуація виправиться. Що ти верзеш? Ну, не займайтесь таким. Ну, серйозно. Ми в якому році живемо? До речі, щоб ви розуміли, зараз на споживання системи, ну, плюс-мінус 400-450 Вт, а блок живлення номінально розрахований на 800. І навіть не будемо дивитися на те, що це КСАС, тому що справжніх там може 600-700 Вт. Все одно навантаження 450, ну, це не його прям максимум, на якому він мав працювати. Це, знову ж таки, особливість БВ-шних блоків живлення, що вони вже навіть на такий низький, на такому низькому споживанні вони вже не витримують і вирубаються. Я не знаю, що з вами буде, якщо в момент якоїсь гарячої катки в КС, в Доті, він раптом виробиться, і що буде з вами, вашим стільцем і з вашими оточуючими. Попросив розібратись одного, що з компом не так. Ну, по суті, Міша казав все правильно. Якщо ви берете БВ комплектуючі, вони можуть з першого погляду видаватись нормальними, нормально працювати. І насправді за цим компом, якщо ви будете, ну, просто грати, можливо, навіть не на максимальних налаштуваннях, скоріш за все, буде все нормально. Однак, ось ці всі моменти, які ми показали з блоком живлення, відеокартою, процесором, це тільки початок того, як вони будуть в подальшому вам підігрівати дупцю. Тому що, звісно ж, з часом все буде ставати гірше і гірше. Комп буде вирубатись епічно. Комп буде вирубатись частіше, буде працювати все менш стабільніше. А нагадаю, коли ви берете на OLX або на інших якихось барахолках залізо, гарантії на нього ви не маєте. Тому в деяких моментах, так, напевно, є сенс взяти БВ комплектуючий. Наприклад, корпус. Да, він вдарний, однак, якщо його ви не транспортуєте і не сильно заморочуєтесь над зовнішнім виглядом, то, звісно, ви можете взяти вдарний корпус і просто в ньому зробити збірку. А ось такі речі, як відеокарта, я впевнений, що вона ще пропрацює десь, ну, до року максимум, а потім вже ви не зможете адекватно нею користуватись. Якщо б ви взяли нову відеокарту, нехай з низького бюджету, ви б змогли через рік її повернути по гарантії. Або навіть якщо ви у нас берете повноцінну збірку, у нас є гарантія на всю збірку. У нас гарантія 38 місяців. Висновок від мене – це те, що обережно підходьте до вибору комплектуючих в БВ-сегменті. І я навіть такі речі, як відеокарта, процесор і оперативна пам'ять, я їх очкую брати на БВ-ринку. Мішань, а ти що? У мене ноут. А у Мішані ноут. БВ-шний.
роки вже працює. Ви ж стопудово знаєте, що ми щось зробили неправильно. Так, очевидно. Тому, звісно, про це напишіть в коментарях, що ми в чомусь не розібрались. Ми знаємо, що ви знаєте краще. Обов'язково теж напишіть про це в коментарях. Ну і, звісно, поставте лайк, якщо ви додивились відео до кінця. Ви красавці. Бережіть себе. Па-па.